6 червня працівники засобів масової інформації відзначають своє професійне свято – День журналіста, яке по праву можна вважати святом загальнонародним. Адже сучасне суспільство неможливо уявити без інформації, без професійного погляду на події і факти нашого життя. Цього дня вітання отримували і білоцерківські медійники. Низку вітань розпочали працівники відділу внутрішніх справ, а продовжили представники Білоцерківської об'єднаної податкової інспекції. Сьогодні прекрасне свято, дивіться, навіть погода змінилася. Це, значить, є підтвердженням того всього, що журналісти – це прекрасні люди, да? Які на сьогоднішній день і минулі часи, і теперішні часи завжди стоять на впереді, на острії. Ми дуже вдячні вам за співпрацю, за ту багаторічну плідну роботу щодо висвітлення нашої служби, іміджу нашої служби. Ждуть слідуючі якісь перетворення нашої служби. Черговий раз якоби міняється не тільки назва нашої установи, ну і, мабуть, і підходи будуть. То буде в майбутньому. А сьогодні у нас свято. Ми раді вас бачити в нашому приміщенні. Хочемо всім-всім побажати міцного здоров'я, щастя, благополуччя і всіх-всіх гараздів, які ви собі сьогодні, ну от кожен думає і хоче так, щоб кожного було. Сьогодні медіапростір Білоцерківщини досить широкий і різнобарний. Жителі Надруся мають змогу отримувати інформацію з великої кількості друкованих та інтернет-видань, радіостанцій, двох телеканалів, журналісти яких мають спільну справу і єдину мету – оперативне та об'єктивне висвітлення найважливіших подій життя нашого регіону. Стабільність і гідне майбуття рідного краю. Дуже гарно вітала, дуже тепло і видно, підсумки підводиш, видно, що була це дійсно співпраця цілий рік. А протягом року і сьогодні ми підбиваємо підсумки. Дуже нас цінує район, мабуть, да? Тому що кожного року вони нас не забувають. Завжди наше професійне свято, вони якісь роблять виїзд на природу, бо не завжди стільки роботою ми повинні жити. Чого не скажеш про місцеву владу міську. Робота журналіста дуже важка. Якщо комусь здається, що це просто якби прийшов, пописав і пішов, то це не так. Це треба все чуже горе, чужу радість пропустити через себе, покуприсатися в чужі брудні білизні, знайти ту істину, яка вона повинна бути. І якщо говорити про нашу місцеву владу, міську, там районну, то, мабуть, вони, як ніхто, повинні нас цінити, тому що якраз ми і є тими людьми, які це роблять, грибуться в чужі брудні білизні, сортують її на кубки. Дуже важко зараз живеться медійникам, тому що дійсно в державі така ситуація важка і хочеться патріотично налаштовані, в принципі, наші журналісти, і хочеться допомогти державі, зробити, зберегти її єдність. Але іноді ж і жити за щось треба. Ви мене як преса розумієте, тому що це наш хліб. Важко в державі, важко в пресі. І реклами немає мало, тому що сьогодні всі затаїлись, чекають якихось новин. Можливо, президент буде новий вже в новому, дійсно заживемо. Надія є, але руки не складаємо. Бажаю вам всього найкращого. Працювати так, як ви працювали завжди, от Крокус саме. Тому що останні новини я, наприклад, люблю по Крокусу. Празднується хорошо, живется, ну как вам сказать, наверное, так же, как все. Мы же в едином социуме живем, если в стране не очень хорошо, то и у нас. Но так как мы же романтики и люди, которые верят, что все равно все будет хорошо, поэтому оно хорошо у всех у нас будет. Я очень на это надеюсь. Ну и всех наших коллег и вас с праздником, здоровья, счастья. Ну и вы сегодня сказали, в последнее время становится очень актуальным мирное небо. Поэтому всем мирного неба над головой. Колектив телерадіокомпанії «Крокус-1» також щиросердно вітає всіх своїх колег-журналістів зі святом. Хай ваш розум, безкомпромісність, принциповість та об'єктивність завжди приносять користь суспільству, викликають повагу краян і ніколи не зраджують вас у цій складній та різнобарній соціально-економічній та політичній атмосфері сьогодення. Пам'ятайте, що ваша праця – це для когось, можливо, єдиний зв'язок зі світом, і ваша особиста позиція багатого варта. Щастя вам, миру, добра і злагоди, благополуччя, добробуту та любові.